Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу запрацював у місті Гайворон, що на Кіровоградщині. Його відкрили у травні на базі центральної міської лікарні. В цьому кабінеті надається кваліфікована допомога жінкам, які постраждали від гендерного обумовленого насильства. Звичайно, ці спільні зусилля як громади, так і всіх партнерів, вони спрямовані на підвищення якості медичного обслуговування всіх жінок нашої громади. У квітні 2023 року ми відкрили оновлений гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу в громаді. І це стало можливим завдяки співпраці. Кабінет обладнав благодійний фонд здоров'я жінки і планування сім'ї, а інформування про його роботу здійснює громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» за сприяння Українського жіночого фонду у межах заходів гуманітарного реагування UNFPA фонду ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Відкрили цей кабінет. Для кого він? Він практично для всіх. Але, зокрема, тут сама головна ідея, щоб люди з обмеженими можливостями, не тільки там, з інвалідністю, а і з великою масою тіла, з хронічними захворюваннями, які сковують якісь там певні пересування, зокрема, з патологією опорно-рухового апарату. Тому що гінекологічний огляд, він передбачає специфічну постановку пацієнта. Кабінет знаходиться на другому поверсі, втім в закладі є ліфт, яким можуть скористатися жінки. У першому кабінеті лікарі і медпрацівники вносять інформацію про пацієнта, проводять бесіду. В самій маніпуляційній стоїть нове обладнання. Це крісло, підіймач, освітлювач, кушетка. Тут можуть проводити не лише огляд. Оснащення цього кабінету дозволяє нам більш розширено, дає більше можливості оглянути пацієнток з такими можливими захворюваннями, як опорно-рухового апарату, з обмеженими можливостями. Це післяопераційні пацієнтки, це пацієнтки з переломами хребта, це пацієнтки з захворюваннями цукрового діабету. Але також в цьому кабінеті ми проводимо прийом і других пацієнток. І вагітних оглядаємо, проводяться маніпуляції, профогляди, це обстеження цитологічне, це кольпоскопічне обстеження, також обстеження УЗД в нас тут є в слідуючому кабінеті. От, ну і всі маніпуляції, які касаються лікування також. Лікар-гінеколог демонструє роботу обладнання. Каже, воно полегшило огляд не лише для пацієнток, а й для лікарів. Гінекологічне крісло, воно змонтоване так, що в ньому немає нижньої ступеньки. Часто хворі не могли підняти ноги. Крісло опускається дуже зручно до самого низу. От. І коли навіть пацієнтка, яка не може передвигатися, ми на каталочці її підвигаємо, і вона сідає зручно сюди. Потім крісло піднімається до того рівня, на якому зручно лікарю. Це підйомник. Це коли взагалі хворий, який не може зовсім рухатися, його ми можемо чи з каталочки пересаджуємо. Воно також піднімає, ми його виїжджаємо туди, перекладаємо хворого і під'їжджаємо безпосередньо сюди. За понад місяць роботи безоплатними послугами гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу вже скористалося понад 150 жінок. Thank you.